Річ ми маємо велику честь, оскільки Всеукраїнська олімпіада журналістики та реклами проходить саме в нашому вищому навчальному закладі. Міністерством обрано наш університет, і ми цим дуже пишаємось. На сьогодні подано було 120 заявок, прибуло 92 особи. Це і реклама, і журналістика. Наша географія тепер складає 32 вищі навчальні заклади усієї України, які здійснюють підготовку журналістики та реклами і зв'язків з громадськістю.